У Мукачеві наразі є чимало занедбаних підприємств, таких як УТОС, Радгосп, Мукачівський м'ясокомбінат, ЗТО та інші. І всі пам'ятають, що свого часу міський голова, йдучи на вибори, давав обіцянку відкрити нові підприємства і створити для мукачевців нові робочі місця. Чергова обіцянка тоді ще кандидата в міські голови Андрія Балоги було створення робочих місць у місті Мукачеві. Але, як ми бачимо, ми знаходимося на занедбаному підприємстві вже десятки років. І це не тільки одне з підприємств. Тут в Мукачеві налічується декілька таких підприємств, як бувший м'ясокомбінат, радгоззавод Мукачівський і інші занедбані підприємства. Проте, якщо проаналізувати, наскільки ця обіцянка виконана, то згадується єдине місце, де наразі збільшили кількість робочих місць. Мова саме про міськвиконком. За відповідні 5 років на таких підприємствах, як це, не створено, його вже фактично і не можна створити. Робочі місця створюються у нас тільки у міськвиконкомі, міській раді, створюються комунальні підприємства і приймаються працівники з оплатою праці від 20 до 70 тисяч гривень. А всі інші, як тоді ще обіцяв міський голова, ніякі дії щодо створення, відкриття нових підприємств, нічого не ведеться. Мукачевці також не розуміють, чому заводи та підприємства, які свого часу надавали робочі місця тисячам мукачевців, зараз занедбані. Та чому нічого не чути про створення нових виробництв? Інтересна влада. Як вона обіцяла, коли не знаю, на прибор бідний подивіться. Я на приборі працював, та знаю, що це таке. Заростає, ліс на ньому наверху, а хтось його купив акції. Просто шкода за той завод. Просто як такий завод, що тільки 6 тисяч людей робили, а щоб не робив, то просто позадивися на то страшно подумати. Закрадається думка, що міська влада не зацікавлена у розбудові інфраструктури та забезпеченні роботою своїх мешканців, що у свою чергу покращило б матеріальний стан кожної родини. Ну, напевно, тут є чиїсь інтереси. І, можливо, зараз вважають більш прибутковим бізнесом ресторанні комплекси, спа-комплекси, ніж відкриття заводів. Ну, влада не зацікавлена для створення робочих місць для людей. В першу чергу зацікавлені бізнесмени в отриманні прибутку. За счет того, що у міській раді створюються комунальні підприємства, економіка міста не підніметься, я думаю. І мукачівцям на чергових місцевих виборах потрібно задуматися, кого вибираємо і для чого вибираємо.